Початок весни – час для городників. У відділах продажу насіння починають збиратися черги. Постоянно люди толпляться, постоянно вибирають, постоянно чувствується великий інтерес, що у нас все-таки аграрна країна, що у нас привикли, всі люди мають огороди, дачі. Традиційним попитом користуються насіння овочевих. П'ятірка найзапитуваніших лишається майже незмінною. То, что необходимо, чтобы как-то прожить. Все-таки у нас это является основной проблемой нашей. Поэтому из овощей это огурцы, помидоры, лук, редис. Вот именно наш основной набор такой продуктов, который всегда нужен за столом, и которые вот люди выращивают у себя на грядках с удовольствием. Что уже купили? Що ми купили? Вже морковку, редиску, петрушку, огірочок. Помідори, огірки, петрушку. Сельдерей. Сельдерей обов'язково. Дуже корисний і дуже добре росте. Цього року, зізнаються продавці, попит на насіння значно зріс. Чи це криза, чи це все-таки дійсно люди просто тягнуться до землі нашої, тому що прирости по продажам очень большие по сравнению с прошлыми годами. Без свого дуже тяжко. Потрібно все, щоб було своє. Хоч трошки, но потрібно, щоб було своє. Ми більше садим, чим раніше, якщо було все нормально, могли в магазині купити, а зараз, видите, приходиться більше садити сеять вдома. Придбати сьогодні насіння можна будь-яке і на будь-який гаманець. На гривню півтора і більше подорожчало у порівнянні з минулим роком насіння овочів, фасоване за кордоном. Українське ж, як кажуть продавці, зросло в ціні на копійки. Так, наприклад, насіння помідорів коштуватиме близько 1,5 гривні. Буряка, моркви та редису – від 1,5 до 2 гривень. Часто запитують покупці капусту, адже її висівають рано. Коштує пакетик близько 2 гривень. Великий попит і на огірки. Їх сьогодні у продажу близько 30 видів. Пакетик насіння обійдеться у 2 гривні. Дорожче коштуватимуть лише гібридні сорти. А ось квіткове насіння поки що купують небагато. Цвітам, к сожалению, немножко менше інтерес. Тут навіть можна посмотреть по вітріні. Якщо хто і купує, то обходиться здебільшого без екзотики. З квітів такі фіалку, чорнобривці, такі, як вони ще називаються, там петунія. Такі однорічні. Активно купують городники і засоби захисту рослин, фунгіциди та інсектициди. Значну увагу приділяють ґрунту. Такі розсади помідор для дачного участка. Ґрунт дуже хороший. До уваги господарів і сучасні пропозиції, які допомагають спростити вирощування рослин. Готові набори є в продажі для вирощування розсади. Тобто тут вже йдуть спеціальні касети в виде маленьких горшочков. И в каждой кассете такой есть торфяная таблеточка. Достаточно просто налить туда немного воды, таблетка разбухает, превращается уже в готовый субстрат влажный, в который уже вкладывается семена, и оно прорастает уже в течение 8 дней. Ті ж, хто не має часу та терпіння на вирощування рослин із насіння, чекають на появу в продажу розсади. Придбати її можна буде за 1,5-2 місяці. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, Віка Новини.